Кінець розмовам про мирні переговори? Хто і для чого підштовхував Україну домовлятись з Росією? Їм дуже би хотілося, щоб зараз з Росією почали говорити. Холодний душ для Лаврова. Тут Росія сама собі зробила постріл в ногу. Про що домовилися США і Китай? Якщо розмова не клеїться, то 3 години не будуть говорити. І як рішення G20 змінять хід війни в Україні? Чому Мінська 3 точно не буде? Хто підштовхує Україну до мирних перемовин? Та чи зміг саміт G20 змінити кількість прихильників Кремля? І яку роль у цьому зіграють США і Китай? Усі підсумки G20 розберемо прямо зараз. Я Артем Куля. Підписуйтесь на наш YouTube-канал «Фактів тижня», аби не пропустити найголовніше. Від цього саміту чекали великого геополітичного рішення. І одне з них ухвалюють ще до початку. Це перша зустріч лідерів США і Китаю із початку президентства Байдена. Він поплескує по руці Сі Цзіньпіна, і разом вони йдуть на закриті перемовини. Замість 2 годин говорять аж цілих 3. Це добрий знак, одразу ж помічають експерти. Згодом стає зрозумілим, чому. Консенсус, щонайменше, стосовно питання застосування ядерної зброї, навіть там тактичної чи якоїсь там брудної, в будь-якій формі, навіть погрози, ні для США, ні для Китаю не є нормальним явищем. Тому от з'явилися, по суті, цей консенсус, хоча б відносно погроз застосування ядерної зброї. І всі ми розуміємо, в чий бік цей сигнал був відправлений. Іншими словами, Байден і Сі Цзіньпін ставлять жирну крапку у намаганнях Путіна вкотре розпочати ядерний шантаж. Тим самим вибивають із його рук останній козир у війні в Україні. І що примітно, роблять це разом. І це, здається, було, вибачте за каламбур, останнім китайським попередженням. Чому? Тому що китайці, в принципі, через різні канали і особисто Сі Цзіньпін Путіну про це говорили і раніше. Що, по-перше, закінчують з війною в Україні, ну тут є варіанти, коли, як, в який спосіб. І, по-друге, припини говорити про якусь ядерну зброю. Тому що всі великі країни, які мають ядерні арсенали, вони не зацікавлені в тому, щоб цього джина випускати з пляшки. Крім того, ця бесіда, кажуть експерти, засвідчила, домовлятися світ може і без участі Росії. І ключовими гравцями в цьому діалозі можуть виступати якраз США і Китай. А от Кремлю місця може і не знайтися. Світ рухається до біполярного світу. І давайте не забувати про те, що 2 тижні тому на з'їзді Комуністичної партії Китаю Сі Цзіньпін офіційно заявив про те, що їхня ціль – це створення двополярного світу. З іншого боку, Китай не квапиться спалювати усі мости з РФ. Адже на даний момент саме Росія є для нього вигідним сировинним придатком. Постачає нафту і інші ресурси за небувалими знижками. Ймовірно, саме тому Пекін, на відміну від Вашингтона, і проти того, щоб Росію виключали із G20. До цього ще у березні запекав Джо Байден. Справді Китаю вигідно бути єдиним цим промінчиком надії для кремлівського режиму, що тільки на китайських товаришів кремлівський режим може покладатися, тільки вони можуть захищати інтереси кремлівського режиму. Тобто ставати таким сюзереном для васалів в Кремлі. Да, от Китай вміє грати в ці ігри. Сподівання, що саме G20 може стати майданчиком для мирних перемовин, не справдилося. Але тема війни в Україні, як і питання безпеки у світі, попри економічно спрямовані саміту, виходять на перший план. У риториці багатьох лідерів звучать посили, що війну необхідно швидше закінчити, бо це стримує зростання світової економіки, збільшує інфляцію та порушує ланцюжки поставок. Ми повинні припинити війну. Якщо війна не закінчиться, світу буде важко рухатися вперед. Україну певним чином схиляють до переговорів з Росією. Такі розмови останніми тижнями точилися доволі часто. Їх жваво обговорювали у західних ЗМІ. Пов'язували це із нещодавніми заявами голови об'єднаного комітету начальників штабів США Марка Міллі про те, що час для перемовин вірогідно настав, а також із приїздом до Києва радника президента США з питань нацбезпеки Джейка Салівана, а пізніше
раніше директора ЦРУ Бьорнса, який до цього нібито зустрічався в Анкарі з головою зовнішньої розвідки Росії Сергієм Нарішкіним. Про переговори раніше заявляла і сама Росія. Щоправда, не уточнювала, що буде із Кримом і Донбасом. Путін все ж таки дуже сподівався, що будуть прийняті певні компромісні для нього рішення на цьому саміті і, власне, буде якийсь там крок до того, щоб змусити Україну сідати за цю переговорів на російських умовах. На саміті президент Зеленський озвучив українську формулу миру і наголосив, Мінську-3 точно не буде. Якщо Росія каже, що нібито хоче закінчити цю війну, хай доведе це діями. Очевидно, що словам Росії довіряти неможливо. І не буде ніяких Мінськів-3, які Росія порушить одразу ж після укладення. Чи означає така заява остаточний кінець ідеї мирних переговорів? Експерти кажуть, ця промова засвідчує, що тиск був, але в той же час дає чітко зрозуміти остаточне рішення за Києвом. Президент України, звертаючись до перших осіб провідних держав світу, говорить їм це, в тому числі до Байдена, Макрона, Шольца, Сінцзіпіня. І це означає, що це відповідь на запитання і пропозиції, які до цього, до Зеленського, вже були донесені. Хмизу у вогонь поквапилася додати сама Росія. Її представник Лавров достроково у перший же день залишив саміт. А після того Україна зазнала наймасовішого обстрілу від початку повномасштабного вторгнення. І це, впевнені експерти, навряд чи є збігом обставин. Це ж абсолютна дурість і відсутність логіки в тому, що робить Росія. Тому що вони, з одного боку, вкинули величезні гроші в інформаційно-медійні кампанії, кидаючи в західні медіа і потрібні їм меседжі, що треба перемир'я. А потім, під час засідання великого саміту міжнародного, вони проводять масштабну ракетну атаку. За яких умов? Навіть ті ж політики, які хотіли би зайняти російську сторону, де в них аргументи в цій ситуації? Не виключено, що у такий спосіб Путін, який не спромігся виступити на саміті навіть онлайн, хотів показати, що у саміті G20 він все-таки бере участь і залишається, так би мовити, в центрі світової політики. Їм дуже би хотілося, щоб зараз з Росією почали говорити. І говорити в тому форматі, як починали говорити після зустрічі президентів Байдена і Путіна в Женеві. Говорили про НАТО, про межі, там, ну, тобто ось ці ультиматуми, там, які не витримують критики, Росія висувала і таке інше. Ось він зараз прагне такого ж, Путін, а з ним не говорять. І він постійно шукає, а що я можу ще такого зробити, щоб мене помітили? І нехай, от знаєте, щоб мене помітили і почали мене не ігнорувати, ізолювати, а зі мною говорити. Але якщо не примус до миру, то що далі буде із війною в Україні? Чи вплине саміт на подальший хід бойових дій? Це все можна зрозуміти із фінальної заяви G20. Спочатку міжнародні ЗМІ повідомляли, що спільного комюніке взагалі може не бути через суперечності щодо формулювань. За даними видання Bloomberg, Китай, Бразилія, Індія та Саудівська Аравія не квапились засуджувати РФ. Але нахабна та неадекватна поведінка Росії, очевидно, все змінила. От була інформація, що представники Індії і представники Китаю після того, як Лавров поїхав і Росія нанесла удар по Україні, вони, м'яко кажучи, були дуже роздратовані. Чому? Тому що вони це сприйняли як образу в свій бік. Попри різні думки відносно того, що відбувається в Україні, лідери G20 таки ухвалили фінальний документ. У ньому зазначено буквально наступне. Більшість країн-членів рішуче засуджують війну в Україні та зазначають, що вона викликає величезні страждання та погіршує наявні проблеми у глобальній економіці. При цьому в документі є згадка про відмінність поглядів щодо ситуації та санкцій. З приводу формулювання щодо війни, там точилися суперечки, бо частина країн G20 намагалася пом'якшити формулювання. Спочатку, яке з'явилось формулювання, що засудити військову агресію Росії щодо України, було трансформовано в засудити війну в Україні. Для України такі підсумки є безумовно вдалими. Але чи це означає, що при цьому тема схиляння Києва до перемовин закрита?
певні представники там політикуму, які вважають, що краще поганий мир, ніж гарна війна. Да? І вони вважають, що Україна чимось десь повинна там поступитися для того, щоб Росія перепинила ту ескалацію, яка вона на сьогоднішній день веде. У них є і раціональний, і певною мірою раціональний об'єктивно страх перед тим, що Росія може використати оцей ультиму раціо, да, ядерну зброю. Вже після завершення саміту президент Зеленський сказав, що отримав сигнали, що Путін хоче прямих переговорів і запропонував публічний формат. Мова ж йде про те, що запропоновано міжнародну конференцію на початку цього, щоб були інші держави долучені, щоб вони були свідками всього, що відбувається, і щоб вони були гарантами домовленості. І це досить важливо, тому за цих умов я вважаю, що це правильна пропозиція, правильний крок, тому що все, що таємне, потім буде висловлюватися як наявність якихось договорняків, які, значить, потім реалізуються. Публічно будь-який тиск на Київ щодо необхідності мирних перемовин країни заперечують. Ба більше, у Сполучених Штатах після саміту акцентували, рішення про це ухвалюватиме тільки Україна і ніхто інший. Саміт G20 показав, що провідні економіки світу, попри розбіжності у багатьох позиціях, не підтримують війну в Україні. У світі остаточно закінчується процес формування двополярної моделі. Водночас роль Росії, хай би як до неї не ставились деякі учасники саміту, в подібних заходах буде тільки слабнути. А тому не виключено, що незабаром G20 таки перетвориться на G19. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк і напишіть у коментарях, як на вашу думку саміт G20 вплине на війну в Україні. Побачимось на фактах тижня.